Ми спостерігаємо, як розходить скажімо, розпил спроможності влади по відношенню до народу. І те, що влада замість того, щоб підтримувати малий і середній бізнес, системно його руйнує, це ми бачимо практично за всю каденцію їхнього правління. І наразі, під час війни, коли і так величезна кількість дрібних підприємців і середнього плану закрили свої підприємства, бо їх просто задушили цими податками, наразі, справи погіршуються. І, на жаль, замість того, що об'єднувати народ і підтримувати ті, хто є в європейському світі основою бізнесу, бо саме малий і середній бізнес є основою, у нас малий і середній бізнес знищують. То слова «слуги народу» вже явно не підходять до цієї фракції. Вони не слуги народу, вони душителі народу. Слушайте, пане Сергію, ну ми можемо як завгодно говорити, а тут є проблема. Дивіться, дилема дуже цікава. Є законопроекти МВФ, за які треба голосувати, щоб отримати від МВФ гроші і щоб отримати інші кредити від інших країн. Якщо не домовитися з МВФ, інші країни теж не будуть кредитувати. Але пропозицію, як МВФ отримує гроші, зробила Україна. Це ж Україна, українська влада запропонувала, і під цим підписалися Зеленський, президент України, голова Нацбанку Пишний, голова Кабміну Свериденко і міністр Марченко. Вони підписали ці угоди, меморандум з МВФ. Питання в тому, що вони не запропонували боротьбу з корупцією або знищення схем на митниці, щоб наповнити бюджет і за рахунок цих грошей віддати гроші МВФ. Вони не запропонували податок на розкіш, бо це зачіпає їх. Вони пропонують саме удари по, ну скажімо так, найбіднішим верствам населення. Я розумію, що податок на розкіш для оточення Зеленського – це фактично нож в псину. І бджоли проти меду не воюють. Але ж тут історія, коли заганяється народ взагалі в дуже скрутну ситуацію. Податок на OLX, податок на додаткові плати на міжнародні відправлення, бо у нас величезна кількість людей живе за рахунок того, що купують дешеві товари для себе, не для бізнесу, на всяких Аліекспресах і на всяких інших OLX-ах. В мене питаннячка, скажіть мені, будь ласка, ці депутати зараз, ще декілька тижнів тому не готові були голосувати, зараз готові голосувати. Вони взагалі розуміють, що вони створюють проблеми, замість того, щоб запропонувати рішення? Дивіться, тут же ж треба розглядати ситуацію між оптимістами і песимістами. Ми дивимося на шклянку і кажемо, що вона наполовину порожня, а влада дивиться на цю шклянку і каже, що вона напевно повна. І проблема полягає в тому, що такий нонсенс. Люди обирають владу, депутатів обирають, які борються проти народу, як ви кажете, меди проти пчоли. Пчоли проти меду, пробачте. І безпосередньо ця ситуація в черговий раз підкреслює, що люди, які мусять захищати інтереси народу, його абсолютно не захищають. І, на жаль, це дуже, так скажімо так, трагічно для України. І коли ми боремось проти власного народу, то яка може бути підтримка? І ситуація може привести в певних моментах, нагадаємо, що в свій час людей підштовхнуло до Майдану. У нас вже було 3 Майдани. Не хотілося було, щоб 4-й, але з такими закрутками, як вони роблять, може бути і 4-й. Ну і найпростіше, от ви перерахували багато, на що зросла плата. Ну і плюс за останній місяць ми побачили, як чітко зросла навіть плата на третину, практично виросла плата на мобільний зв'язок. І це також достатньо серйозно б'є по нижнім верствам населення. Проблема в тому, що це ж не вирішить головну проблему, як виживати суспільство. Ні, влада шукає головне, де взяти гроші. Як казав колись Зеленський, він зараз як та сама порноакторка, готова прийняти у кого завгодно, звідки завгодно, навіть побільше. Дуже смішно, що те, що він казав про себе, стало зараз, тоді про Україну, зараз це про нього. Але відбувається дивна ситуація.
не дуже хотіли депутати голосувати, їм дали грошенят, і вони вже захотіли. Вже всі розкази про те, що неправильні закони, треба передомовлятися з МВФ, вже нічого не працює. І ще одна цікава ситуація. Прямо напередодні цього голосування чинного нардепа, якого обрано до ВР від ОПЗЖ, викрила НАБУ на незаконному збагаченні. Йдеться про депутата Олександра Качного від ОПЗЖ. Він за 2020-2021 рік придбав активи майже на 13 мільйонів гривень і там котедж, ділянку в Коблєво, квартиру на 130 метрів в Києві. І що, до речі, все перевищує його офіційний дохід і навіть ті гроші, які в нього були. От те, що черговий депутат, не дивує. Дивно, що від ОПЗЖ, а не від «Слуг» черговий. Хоча те, що від ОПЗЖ, взагалі не дивує. Але напередодні голосування різко промотивували. Я чому кажу? Тому що мені на це звернули увагу декілька депутатів від «Слуг». Вони кажуть, ти бачиш, нам якби натякають. Будете пасивно себе вести, будете ігнорувати вимоги уряду, от будете таке. Я говорю, що здуріли? Та ні, просто не треба було красти гроші. Але депутати хочуть, от саме ці від «Слуг», зараз що вони хочуть? Вони хочуть займатися корупцією, щоб їх не чіпала МВФ і НАБУ, і приймати закони, які завгодно, але не в інтересах суспільства. І при всьому цьому мене от особисто дивує будь-яка тиша про Єрмака, а він навпаки з'являється на фронті з ковбаскою, кетчупом на столі. Скажіть, будь ласка, що відбувається? Це такий якийсь театр абсурду? Гарне слово театр абсурду. Це показує, що влада абсолютно не хоче підтримувати народ і грає в свою гру. І народ сприймає на рівні бидла, яким можна достатньо впевнено і достатньо нагло маніпулювати. Пане Сергію, а наступні депутати у нас як будуть знову перед наступними голосуваннями, і Єрмака не чіпають зараз принципово, чи просто, як сказав там один представник НАБУ, нема поки що доказів. Обшуки були в нього, в його водія, а в Єрмака поки нема ніяких доказів. Тобто все, що всі знають, довести не можуть. Знати знають, а довести не можуть? Не хочуть довести. Це різні речі. Не хочуть довести, і безпосередньо, я думаю, там матеріалів більше, ніж достатньо. Але нема команди з урахуванням, що у нас в більшості правоохоронні органи, вони ручні в ручному керуванні владою. НАБУ точно не керується з Офісу Президента? Вона поки що не керується, а в певних моментах керується. Тому це ми так рахуємо, створили собі в голові, що НАБУ не керується. Але, бачите, їхня така пасивність показує, що, значить, вони десь знайшли загальні точки інтересів, де активність НАБУ значно впала по відношенню до певних представників влади, колишніх і нинішніх. Якщо напади на військових ТЦК триватимуть, вони можуть просто відмовитись від служби. Це заява речника сухопутних військ Подіка. Я не жартую, це він заявив. Така заява фактично підбурює на нові напади і остаточне знищення формування резервів та поповнення підрозділів. І взагалі ніяк не мотивує нікого з ТЦК на ніякі дії. Влада вирішила своєю пасивною позицією добити мобілізацію остаточно. Якщо вам не важко, от які перспективи цієї ситуації, коли Верховний Головнокомандувач мовчить, а військовослужбовці ТЦК кажуть, що ми тоді не будемо виходити працювати? Дивіться, все проблема почалась з того, що закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку не виконується абсолютно верхівка нашої країни. І стаття 11, яка, до речі, була в другому вже з поправками зменшена для президента, між тим там чітко визначає обов'язки президента як Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України. І будь-який громадянин може відкрити, прочитати і задати питання, чому ж президент не виконує свої функціональні обов'язки. Також по іншим гілкам центральних органів влади можна прочитати, що вони мусять робити і саме чого не роблять. Я вже неодноразово казав, що питання по мобілізації нагадує ситуацію, коли човен під назвою України має декілька веслярів. Так от, ці весляри – це президент, це центральний орган виконавчої влади, орган місцевого самоврядування, це підприємства, це установи і це військові. Так виходить так, що у нас гребе тільки військовий, а всі інші не гребуть. То човен в потрібному напрямку з потрібної швидкості йти не буде. Це перша проблема. Друга проблема, що
Сидіть ви за піаром. В 23-му році президент прийняв рішення на рівні Іосифа Вісаріовича Сталіна, де сказав всіх воєнкомів знищити як клас. Були зняті всі міські, районні, обласні, поставили інших, які абсолютно не були ні якісно, ні морально до цього не готові. І незважаючи, що попередні мали певні приклади корупції, але це не такі були там величезні кількісні показники. Президент вирішив знищити всіх як клас, як в свій час знищили куркулів. Тепер задаю питання: а чому тоді ми маємо величезну кількість прикладів, що стосується корупції серед народних депутатів, серед суддів, серед прокурорів? Чомусь їх як клас не знищують. Чому? Бо вони прикривають і захищають дупу влади. А наразі ситуація полягає в тому, що якщо з 6 грибців 5 не грибуть, і крайніми завжди цапами відбувалими роблять військових, то достатньо складно будь-що робити. Ну а що стосується ситуації відсутності коментів з боку президента, мабуть, він ще не чітко зрозумів, що він Верховний Головнокомандувач, що це не тільки оплески і це не тільки шана з боку народу. Це величезна кількість питань, це величезна відповідальність за діяльність підлеглих тобі організмів. І він же ж не може бороти проти власного іміджу. Він же ж любить тільки оплески, він же ж не любить непопулярних рішень. Тому і він мовчить. Ну а що стосується заяви команди сухопутних військ, ну, речник не є показником безпосередньо точки зору команди сухопутних військ, і тут точно хотілося б почути командувача сухопутних військ, саме як вони це бачать. Ну і друге, зрозумійте правильно, ці приклади, коли убивають людей за те, що вони виконують свої функціональні обов'язки, це показує те, що влада має величезну кількість проблем і не спроможна впливати на процеси всередині держави. І вона вже не сприймається як влада. І ті, хто підняли руку на військових ТЦК, мусить бути покарані. А ми не побачили жодного прикладу, жодного суда, навіть в максимально короткі терміни, де ті, хто піднімає руку на ТЦК, безпосередньо були покарані. Без покарання появляється безвідповідальність, а безвідповідальність народжує хаос. І цей хаос достатньо вигідний владі, бо тоді вся увага, вся концентрація йде тільки на військових. А влада тут ні до чого. Але ще раз нагадаю, що в процесі мобілізації військові на останньому місці, вони є споживачами процесу. Але коли президент, центральна влада, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи не працюють в цьому напрямку, то достатньо складно змусити той човен плисти. Ще один приклад, як президент системно, на жаль, в певних моментах в лапках допомагав зменшити наші спроможності. От в черговий раз зустрічався з представниками певних підприємців, задають завжди питання: а як ви відноситесь до того, що величезна кількість молоді виїхала за кордон? По вашому підприємцю це вдарило? Так? І в середньому, десь специфічно, від 20 до 30% на цих підприємств це та молодь, яка поїхала за кордон. Причому вони поїхали, тому що вони поїхали. Не маючи ніяких там суперпланів, реального там себе будування як людину. Виїхали, а що отримала країна? Країна отримала те, що на багатьох підприємствах рівень і якість випуску продукції значно зменшилась, бо зменшилась кількість людей, які робили продукцію для фронту. Тому це гонитва за популізмом для президента. Він думає про себе, він не думає про країну. Оце найбільша проблема. Він думає про оплески, а не думає про труднощі, які треба долати разом з власним народом. Тому задаю питання, нам в даній ситуації що робити? Закривати далі очі на цю ситуацію, мовчати? З точки зору військового статуту, військовослужбовці мають повне право застосовувати зброю для захисту життя свого та, власне, своїх товаришів. І владі це вигідно. Якщо військові почнуть стріляти, то знову будуть винні військові, а не та влада, яка безпосередньо що не забезпечує. От якби оцих вбивць посадили на довічне, то і бажання б що певних людей значно б зменшилось піднімати руку. А коли людина піднімає руку на людину в формі, то тоді я розумію, що в країні починається анархія. На жаль, так.